фараонова собака у давні часи була улюбленицею єгипетських правителів. Та й сьогодні від неї у захваті мільйони людей. І не дивно, адже тваринка може похвалитись витонченістю та благородством. У неї особливий характер. Їй притаманна і доброта, і владність одночасно. Навіть при усій любові до господаря, собака єгипетських фараонів вважає себе розумнішою, ніж людина. Якщо ви спробуєте дресирувати її, то вона ніколи не бігтиме виконувати всі команди стрімголов. Якщо собаці котрась із вказівок видасться неправильною, то виконувати її вона відмовиться. Та тренування все ж одне з улюблених занять фараонової собаки. Він дуже рухливий і з задоволенням займатиметься спортом разом із вами десь за містом. Навіть більше, пес-фараон не відмовиться від участі у серйозних змаганнях чи перегонах.